цілющі води, заліснені гірські узвища і, головне, правічна, майже незаймана природа. Сатанівському курорту досі щастило на забудовників. Вони намагались освоїти цю місцину із мінімальною шкодою для природи. І навіть величний Арден-палац, будівництво якого все впевненіше просувається до фінішу і який уже незабаром має прийняти перших відвідувачів, незважаючи на свою розвинуту інфраструктуру, зумів ідеально вписатись у навколишній пейзаж. Так, наче несподівано, на пагорбі серед гущавини відкрилось оку малесеньке містечко, в якому є місце для всього – від найсучаснішої спа-зони і величезного набору медичних послуг до можливості усамітнитися наодинці з природою і віддатись неквапному плину роздумів. Здається, тут навіть час уповільнює свою ходу, не поспішаючи покидати цей воістину райський куточок. Не випадково сюди у всяку пору року тягнуться паломники, їдуть звідусіль, немов по свячену воду. Хоча за всіма своїми розвіданими, прогнозованими і зовсім нерозвіданими параметрами, вона і справді свячена, якщо й не ліпша за неї. Сама вода з Бручанська, значить, вона, скажімо так, показання до її застосування, найперші показання, які були винайдені, це коли вода її знайшли, вона розроблялася як для сечостатевої системи, тобто це камені, нирок, пісок, можна так сказати, да, сечокислий діатез, піленіфріти і так далі. В подальшій розробці води, значить, воду також в ній знайшли якби властивості лікувати і органи травлення. Тобто і водичка зараз також показана при захворюванні як печінки, шлунка, підшлункової залози, тобто всього травного тракту. Водичка, звичайно, має властивість понижати цукор в крові, так, но період, скажімо так, проблема знаходиться зараз в тому, що люди переїжджають на маленький термін. От. Коли, тобто, для лікування, скажімо, і профілактики цукрового діабету треба перебувати хоча б, ну, мінімум 2-3 неділі, щоб стабілізувався рівень цукру і так далі. Про тутешні родовища мінеральних вод учені та медики здогадувались давно, однак назвати цю воду лікувальною до пори ніхто не зважувався. Мовляв, усе те потребувало ретельного хімічного дослідження, вивчення, клінічних випробувань і, зрештою, висновків. Однак місцеві жителі з діда-прадіда застосовували цю воду від різних недуг. Принаймні, ніхто з них ніколи не скаржився ні на камінці в нирках, ні на розлади травлення, ні на інші хвороби, вкрай популярні серед решти люду. Отож, учені вперше почали приглядатись і принюхуватись до цієї води лише на початку 60-х років минулого століття. Принюхуватись, тому що така вода має характерний, скажімо відверто, не зовсім парфумний запах. Уперше звернула увагу на цей аромат фармацевт-провізор Ніна Нестерова у 1968 році. Тоді ж узяли проби зі свердловини, зробили ретельний хіманаліз і втішились. Тутешня збручанська вода нічим не поступається знаменитій трускавецькій нафтусі, ба ні, навіть перевершує її за багатьма параметрами. Завжди збручанську воду прирівнювали до Троскавецької. Тобто покази до її дії, в принципі, вони були якби однакові. Но на даний момент, я сказав би так, коли я працював, ну і працюю, да, тобто з людьми, я побачив таку тенденцію. Тобто люди, які їхали багато років підряд в Троскавець і приїхавши раз хоча б сюди, відчувши ефект цієї води, відчувши, скажімо, на собі дію її, вони їдуть наступний раз вже сюди, вони в Трускавець не їдуть в Східницю, їдуть сюди і вже переманюють своїх друзів, колег і так далі. Тобто, якби, кількість людей постійно збільшується. Запаси водички в нас, скажімо, розраховані на лікування одночасно біля 10 тисяч чоловік. Тобто без втрати. Тобто, ви розумієте, скважини на самому зліві, вони якби запас води дуже великий. Тому ми можемо дійсно лікувати до 10 тисяч чоловік одночасно без втрати її, скажімо так, властивості. Вони поновлюються за рахунок, скажімо, атмосферних опадів, так,
за рахунок тих басейнів, які є під землею. А мінералізація відбувається за рахунок того, що, скажімо, вода проходить определені шари. Наприклад, якщо взяти Трускавецьку воду, да, вона проходить торф'яні шари, і в неї більш, там, скажімо, специфічний запах от сірководню, да, і кажуть, там, чим більше пахне, тим краще. Це насправді не є так особливо. Да? Тобто шари в нас він ізвісняк, корали і так далі. Тобто вона, проходячи через ці всі шари, вона якраз і набирає цих мінералів. Крім цього, оці, скажімо, органічні речовини, що це є, це, скажімо, живі істоти, які там живуть, які продукують от свої, скажімо, амінокислоти і так далі, які виробляють іменно оце органічну речовину в цій воді, яка є якби основним лікувальним фактором, вважається. Тож не дивно, що після вердикту медиків тут один за одним почали зводити санаторії. А Сатанів та його води стали, так би мовити, широко відомі у вузьких колах. Як не парадоксально, та саме це відсутність повноцінної реклами вберегла тутешню місцину від великого людського напливу і допомогла зберегти цей куточок природи практично незайманим. Тож не дивно, що Сатанів приваблює до себе насамперед тих, хто цінує тишу, спокій, усамітнення і, звичайно ж, повноцінне лікування. Нормальна природа, нормальні люди. От. Ще приїдете сюди? Ну, звичайно. Да. Це я 3 роки вже те саме підряд. Не думаю, що і в дальнішому буде так. Трускавець, в них вода вже кінчається. От. А тут ще, як говориться, це ще джерело ще не вичерпане. От. І по составу вона краща, ніж Трускавці. Ще їздити і їздити? Ну, звісно. Все ну, і це... тут спокійніше, да? Тут більше природи. Спокійно, ну, бачите, те саме. Можна пройтись куди угодно. От. Ніхто не те саме, як говориться, не мішає, ну, все, як говориться, по-людськи. От. Хоче те саме, відпочивай там, хоч ходи, погуляй собі. От. Нормально. От. Нічого, не загажено ще. От. Ще в первозданному виді. От. Так воно те саме. А вода цілий рік в мене нема таких великих проблем. От. У мене це ж діабет. Це вроді допомагає. У новому бюветі, спорудженому будівельниками Арден-палацу, безпосередньо біля свердловин, пити цілющу воду можуть усі без винятку. І пацієнти навколишніх санаторіїв, і люди, які віддають перевагу дикому відпочинку. Вони покидають свої намети і виходять з навколишніх чагарників виключно заради того, щоб припасти до цілющого джерела. Зараз ми з вами знаходимося власне біля бювету мінеральної води з Бручанська, який був збудований на початку будівництва Арден-палаца, значить, взявши під опіку власне свердловини, також Арден-палац збудував і цей бювет для користування тих людей, які відпочивають в усіх санаторіях. Значить, в бюветі по технології розроблено так, що водичка подається як у теплому вигляді, так і в холодному вигляді. Значить, для чого це зроблено? Тобто лікарі при різних захворюваннях назначають різну температуру води. Тобто тут є дозована подача води і, власне, витримується температурний режим. Температурний режим облаштований так, що вода при підігріві вона не контактує з стенами. І, власне, за рахунок цього вона і не, скажімо, не втрачає своїх властивостей. Найкраще її все ж таки пити, власне, біля бювету і біля свердловин. Тим більше, що сюди можна пройтися, да? Тобто життя – це рух, і для виведення, скажімо, камінців, піску і так далі необхідно рухатися, постійно треба рух. Люди сюди приходять по 6 разів в день пити водичку. Так? Тобто вона в дійсності якби, їй допомагає, і найкраще її все ж таки попити тут. Крім цього бювету, ми збудували ще один бювет для тих, кому важко ходити, да, для людей, скажімо, похилого віку, інвалідів і так далі. Ще збудований бювет, власне, біля самих санаторіїв.
тутешня медслужба постійно, так би мовити, тримає руку на пульсі джерел. Щомісяця тут беруть проби води і відправляють їх до спеціалізованого інституту в Одесу на бактеріологічний та хімічний аналізи. А раз на півроку роблять повне дослідження фізико-хімічних властивостей води і простежують тенденції. До речі, упродовж останніх 3 років у ній відчутно зріс кількісний вміст мінеральних речовин. До того, значить, як Арден Палац взяв під опіку цю воду, значить, по останнім аналізам, да, ми побачили, що тенденція була до зниження рівня органічних речовин в воді. Це було пов'язано з тим, що було, скажімо, не розбір води на хозпотреби. І свердловини, які існували на хозпотреби, з них забиралася водичка, і вони, скажімо, портили склад іменно цієї мінеральної води за рахунок оцих концентрація, да, зменшувалася. І лікувальні властивості, скажімо так, не втрачалися, в принципі, але тенденція до зниження, це якби ми побачили, що це є дуже якби нехороший знак. Тому були затампоновані декілька скважин закритих, так, закрили. Зараз ми якби віддаляємося місце забору води для хозпитних потреб найдальше від санаторіїв. От. І ми побачили, що за цих, скажімо, 3 роки, тобто, скажімо, органічний вуглець, який є основною речовиною, яка якби судить про якість води, він з 11 одиниць виріс до 15,6. Тобто це є хороший показник, дуже хороший показник. Кажуть, тутешня вода зцілює не тільки тіло, але й лікує душу, виснажену шаленою урбанізацією. Можливо, це й суб'єктивна думка, адже ніхто ще не винайшов одиницю виміру душевної енергії. Але ж щось таки уперто вабить дітей цивілізації саме сюди. В місце, яке досі фактично не бачило розвинутої інфраструктури і не могло похвалитись принадами сучасного відпочинку. Втім, вони їдуть сюди не за міським комфортом і не за шумними розвагами. Бо іноді, щоби почути весь світ, треба просто послухати тишу і на світанку вмитися джерельною водою. Цього року виповнюється 20 років Рівними. Щорічно, це ж у нас традиція нашого колективу, так, з яким я ще починала трудову діяльність в 29-й школі. Спочатку ми оздоровлювали діточок, а зараз вже їздимо своїми дітьми і навіть вже деякі колеги з онуками. 20 років. 20 років поспіль? 20 років поспіль щороку, але ми, у нас наметковий табір. Ми палатки маємо свої і готуємо їсти на вогнищі, і дуже все смачно і цікаво. А чому саме обираєте цю місцину? Адже на землі є багато гарних місць. Ну, по-перше, дуже зручно добиратись. Прекрасна транспортна розв'язка. По-друге, дуже лікувальна водичка. По-третє, благоприємний клімат. По-четверте, практично доступні ціни. Ми все веземо з собою, водичка безкоштовно, гарні молоді товтри. От ходимо потім безпосередньо в санаторій. Навіть деякі колеги замовляють свої процедури, так що нас дуже все влаштовує. Почуваєтеся гарно після такого відпочинку? Ну, принаймні місяць назад я робила дослідження стану своїх нирок і сечовидільної системи. В такому віці, як у мене, я вже вважаю, що не малий вік, то в ідеальному стані все. А поскільки ви тут, скільки буває? Ми раніше по 10 днів виїжджали, зараз на тиждень. На тиждень? На тиждень, так. Роботи багато, так що поки на тиждень. І надалі будете віддавати перевагу саме саду? Будемо віддавати перевагу. Це вже улюблене місце, це вже рідне місце. Звичайно, ми і лікуємося, і відпочиваємо тут. І водопад прекрасний, і озеро, і рибу ловимо, і по гриби ходимо. Тут все в комплексі. Розвідані мінеральні джерела – це лише частка того цілющого потенціалу, який ховає у собі ця земля. Вже сьогодні на різних стадіях дослідження інші тутешні родовища, в яких можна знайти панацею від багатьох недуг. Крім цих істочників, значить, у нас є такі розсоли, значить, бромні хлоридно-натрієві води високої мінералізації, концентрації. Тобто це більше 40 грам на літр солі в 1 літрі води. Це природні води, які знаходяться, це глибинні скважини, які знаходяться, скажімо, на глибині більше 600 метрів.
Вот. Ми з ними працюємо. Зараз ми на стадії, скажімо, ми закінчили доклінічні дослідження. Це вже триває на протязі 2 років. Проведено маса аналізів, значить, частково реконструйовані ці свердловини. Зараз ми знаходимося на стадії клінічних досліджень, тобто вже будуть використовувати, скажімо, і буде наукове підґрунтя для того, щоб сказати, що да, ця вода є лікувальною іменно там для таких-то захворювань. Що саме лікують? Ну, скажу на своєму прикладі, да, для полоскання горла ви не знайдете нічого краще, ніж оця рапа. Тобто вона в собі містить і солі, і йод, і мінерали, які знімають, і запалення, от, і так далі. Значить, носоглотка. Люди полощать на носоглотку, позбавляються від насморка і так далі. Гайморитів і так далі. Пускаємося нижче, скажімо, ми ще цю воду ми досліджуємо і для внутрішнього, значить, застосування в розведеннях, в різноманітних. Тобто це буде 3,5 грама на літр, 7, 15, 20 грам на літр. Значить, для внутрішнього застосування вона буде також використовуватися для лікування виразкової хвороби шлунку, алкогольних інтоксикацій, значить, захворювання підшлункової залози, захворювання так само кишечника. Тобто, ну, спектр дії, скажімо, оцих расолів, він трошечки інший, ніж в збручанської води. Крім того, для зовнішнього використання цієї води ми її плануємо використовувати для лікування, значить, опорно-рухового апарату. Тобто ті люди, які її пробували собі робити, даже ванночки, скажімо, для рук, для ніг, скажімо, з нормальним дотриманням, тобто дотримання десь порядка 10 процедур, коли вони це роблять, є ефект. Перестають боліти сустави, перестає боліти спина. От. Тобто дія її дійсно є, і я ж кажу, що ми зараз от на цій клінічній, скажімо, клінічному етапі, коли вона вже буде, скажімо, підтверджена, да, вона от для таких захворювань і так далі. Окрім того, в нас є, значить, розробки, ми зараз далі проводимо, і теж ми знаходимося на стадії клінічних досліджень з глинами. Пілоїди, які знаходяться, скажімо, грязі, які знаходяться в нашому регіоні, на Хмельниччині, які вже іздавна використовують в своїй практиці, скажімо, народні цілителі, які в нас тут є, і продають її, і, значить, і нею і лікують. Я вам скажу так, що по собі, чого я до неї, якби, скажімо, вона мене заманила, тобто від неї є ефект. Дійсно, я поспілкувався з людьми, які вживали цю глину навіть для пиття, да? Тобто для очищення. Глина має дуже хороші адсорбційні якості, тобто вона от дійсно при хронічних алкогольних інтоксикаціях знімає. Значить, для лікування виразкової хвороби, заживляє виразкову хворобу, заживляє язвені коліти і так далі. Тобто в неї є велика перспектива. Окрім того, глину цю ми можемо використовувати і для лікувальних властивостей, її лікувальні властивості, для, як для косметології, також для опорно-рухового апарату. Втім, шукачів повноцінного відпочинку сюди приваблює не лише цілюща вода. Тут усе пронизано магією гармонії та зцілення. І вітер, що куйовдить крони старезних дерев, і зеленкувата вода, що трішки відгонює пеклом та насправді служить богоугодній справі. І старезні товтри, що колись багато мільйонів років тому були кораловим рифом на дні теплого Сарматського моря. І ще щось невловиме, але цілком відчутне. Не випадково саме в цій місцині, серед цих лісистих нетрів, наші предки-язичники справляли свої священні ритуали, на рівних спілкуючись із богами води, землі, вогню. Неподалік звідси, на священній горі Богит, у прадавні часи стояв давньослов'янський чотириликий бог Світовид, який нині зберігається у Краківському музеї. І саме там, на місці стародавнього капища, сучасні волхви справляють свої магічні ритуали. Усі вони цілком сучасні люди, що в миру керують фірмами, гасають на автівках і пишуть комп'ютерні програми. Але щось таке їх нестримно вабить сюди і додає їм сили. Ти що дарував увідуючим, віду праведну святу, керманичам нашим, дарував управління і мудрість державну, господарям та витязям, статки многі та землі наші,
Працівникам добробут і злагоду. Прийди і будь з нами, тими, хто прагне посвяти. Боже наш премудрий, сила твоя могутня і праведна, лине до нас, прийди і будь з нами. Слава Велесу! А вогонь роздмухаєм, щоб горіло. Слава Вогнебогу! Якщо ви навіть запеклий реаліст і всілякою містикою вас не візьмеш, то й в такому випадку вас можна просто звабити навколишньою красою. Духмяні трави дикороси тут квітнуть прямо під ногами, а обабіч дороги висяться стрімкі природні стіни, на зрізах яких можна прочитати всю геологічну історію Землі. Воістину, магічне місце. Ми зустріли тут батька та сина, настільки подібних, що одного з них навіть не стали фільмувати. Думали, вони просто брати. Ви вже не вперше, наскільки я розумію, тут відпочиваєте, так? Четвертий рік. І як вам тут? Подобається. Четвертий рік поспіль чи робили якісь перерви десь, їздили в інші? Четвертий рік поспіль. Так виходить, що коли є можливість, я хотів би від'їхати ще, поїхати подорожувати в інші місця, так, але завжди намагаємося приїхати саме сюди. А чому? Що вас приваблює саме тут? Наразі чисте повітря, незаймана природа, чиста вода, власне, все, що нам необхідне для відпочинку. Вода, от воду тутешню п'єте? Так, звичайно. А чому? У вас є якісь медичні покази до того, чи вже за компанію з іншим? Ні, просто мені подобається вода, ну, власне, і профілактика організму, тому що, як кажуть, пізно пити боржомі, да, коли вже відвалюються нирки. А не хотілося б до цього доводити, тому, власне, все, що ми робимо, це провізоріо, тобто профілактична робота над своїм організмом. І з нирками все гаразд? Так, дякую. Не відвалюється? Ні, ні. А ви звідки? Власне, сам я з Чернівців, зараз живу і працюю в Києві. Ну, у вас молодені в року батько, мабуть, тому що п'є тутешню воду. Безперечно. Так. Безперечно. З кожним роком чим більше п'є, тим більше молодше. Кажуть, людина може без перестанку дивитись на три речі – на вогонь, воду і на те, як працюють інші. Щодо першого, то священний вогонь предків досі палає на стародавніх капищах і вабить до себе шукачів незвіданого. А вода тут повсюди, і всюди можна помилуватися її кришталевими переливами. А от щодо третього, доведеться їхати світ за очі, бо тут не працюють. Тут лікують тіло і зцілюють душу. І все. Та хіба цього мало?